швидко гонить, голову зломить, здавна вона сказала. Щоправда, у цьому випадку набагато легше зломити голову велосипедистові, аніж шоферу. Уночі вулицею Стратонавтів у бік Путилівського шляхопроводу мчала ВАЗ-2112. Водій, вочевидь, у темряві запізно побачив велосипедиста. І поки зрозумів, що до чого, та й пригальмував, було вже запізно. Машина вдарила у заднє колесо. Від удару велосипед відкинуло на узбіччя, а їхали на ньому батько та донька. У важкому стані і з чисельними переломами постраждалих довелося госпіталізувати.